маємо виправити людину. Тому є стрижень, філософія всього, що ми робимо. Не помститися, не сприймати тих людей, які опинилися за ґратами, як, я не знаю, рабів, як людей, які, можливо, не мають права, а людей, які скоїли з тих чи інших причин правопорушення і перебувають за ґратами, за однією метою. Не повторити тих помилок, які вони зробили в житті. На це працює і держава, на це працює і церква, на це працюють політики, на це працює сім'я. Тобто всі разом ми повинні об'єднати зусилля для того, щоб людина, яка вийде з місць позбавлення волі, такої, яка усвідомила свої помилки і більше не має бажання їх повторювати. В цьому контексті ми дійсно є з вами командою. Нам треба реформувати, напевно, як би ми не ставились до тих чи інших фактів, в цілому всі ми розуміємо, що нам треба ситуацію виправляти. Починаючи з побутових умов, закінчуючи, я не знаю, правом і можливістю працювати, можливістю спілкуватися з рідними, близькими, навчатися і так далі, і так далі. Величезна кількість проблем. В умовах, коли у держави немає достатніх коштів, щоб велику кількість цих проблем вирішити за рахунок матеріальних ресурсів. Але це і шанс для нас. Ось разом з нами Дія, який вже його немає. Є, який може нам розказати, як вже зроблена реформа в Грузії. Ми теж відвідуємо і інші держави, маємо певний досвід. І тому не в режимі протистояння, а в режимі спільної роботи. От ми прийшли до вас. Ми говоримо, що наш комітет готовий вносити зміни до законодавства. Дуже приємно сьогодні було чути, що Володимир Миколайович чітко окреслив ті законодавчі ініціативи, які могли би бути спільно підготовлені, внесені, реалізовані і дали вам інструмент рухатись в тому напрямку, про який ми говоримо. Адже ми скільки завгодно можемо вам дорікати, але якщо це буде суперечити нормам закону, ви цього не зробите. Бо завтра до вас прийдуть з прокуратури і поставлять запитання, на яких підставах ви робили те чи інше. Тому ми не повинні просто один одного звинувачувати, а повинні сказати, шановні, ми готові змінюватись, але нам потрібна така зміна закону, нам треба підтримка в тому, і навіть такі сміливі ідеї, скажімо, і застосування підходу приватної власності на пенітенціарні заходи, вона теж має право на життя в цих умовах і обставинах. Ведення господарської діяльності, як джерело самозабезпечення матеріального, в першу чергу, тих людей, які опинилися за ґратами. Адже ми з вами розуміємо, що стрижневий суб'єкт всього, що ми робимо, це або засуджена, або ув'язана. Тобто людина вражена в правах. Довкола того, наскільки ми виконуємо свою функцію вивести його з стану помилки, яку він скоїв, до стану нормального життя в суспільстві, от це той шлях, який ми маємо з ним пройти. Я виправив три блоки проблем. Да? Це проблеми, пов'язані з самими ув'язненими, і тут я можу сказати, і побутові, і навчання, і робота, здоров'я, духовні, релігійні потреби, підготовка до життя після ув'язнення, теж важлива тема, яку ми повинні обговорювати. І тут багато було сказано, я рахував там собі нотатки, але повторювати нема чого. І є жахливий приклад, повноважена справа людини, Ігор Володимирович казав. Тобто, в принципі, тут, напевно, це риторичні речі. Я сам колись стикався з ситуацією, коли з Лук'янівського СІЗО, людину, у якої закінчився термін, призначений судом перебування під вартою, значить, його просто не випускали. І це було достатньо поширеною практикою. Поки там хтось забув, прокуратура не встигла подати до суду, люди сидять місяць-два там і так далі. Проблем багато. Але я ще раз кажу, крок за кроком ми повинні їх визначати, в чому їхня
сутність, да? Десь це питання про галан законодавства нашого. В чомусь питання реалізації. От ми з Ігорем Володимировичем перед початком засідання говорили. На сьогоднішній день, якби всі закони, які існують, виконувалися в повному обсязі, то, напевно, 70% проблем би не існувало. І це вже, як кажуть, фактор виконавця. Це на вас. Не ображайтесь, коли ми ставимо незручні запитання. Не ображайтесь. Не покривайтесь. Не ухиляйтесь. Я ще раз кажу, ми не прийшли вас ганьбити. Ми прийшли вам допомогти. Ми ваш ресурс у Верховній Раді. Незалежно від того, до яких ми фракцій належимо, ми працюємо в комітеті як професіонали. Я вам кажу це як представник опозиції, да, яку ви, можливо, і не призначили би головою підкомітету, а взагалі в нас була дискусія. Ми наполягли. Юрій Романович, ми знаємо ваше минуле, але ми вас поважаємо як людину, яка розбирається в праві, і ми вам доручаємо цей напрям. І дійсно так працює комітет. Хто брав участь, Володимир Михайлович був не раз, бачив, що в комітеті ми працюємо дійсно професійно. Що стосується того, а як, власне, з нами взаємодіяти. От уже приклад, власне, її. Представники Чернігівського управління йшли до мене, запропонували конкретну табличку порівняльну, які норми сьогодні є і як можна було би їх змінити, щоб якість роботи Державної пенітенціарної служби була б краще. Підходили до мене в перерві з пропозицією долучити експертів-науковців до роботи комітету. Теж, я думаю, зараз я візьму ці пропозиції, ми будемо це робити, звичайно. Мало того, після того, як ми почали, сформували комітет, ми зустрічалися з Володимиром Миколаївичем, ми окреслили цілий ряд проблем, і я пропонував би, як вже підходячи до завершення нашого засідання, домовитись про наступне. Давайте на базі вашого центрального апарату створимо таку групу, яка би напрацьовувала, і ми свої, в тому числі, через неї будемо погоджувати. Бо чудові, до речі, матеріали, я прочитаю. На Харківському обласному управлінні місця Харківського. Прекрасно, так. Да. Тут багато дісталося в Харківському управлінні. Але я читаю якість документа, але вона дуже висока. Конкретні норми законів, пояснення, чому і в який спосіб їх можна змінити. Оце те, що нам потрібно. Ми маємо сьогодні командність в роботі комітету, де ми можемо спільно підписувати законопроекти і спільно їх лобіювати. Лобіювати для того, щоб проблеми вирішились. Тому створити таку групу, Володимир Миколаївич. Я як голова підкомітету, я думаю, що Ігор Володимирович теж по можливості, бо у нього ширше коло питань, будемо долучатися. Опрацювали, проаналізували, тому що може бути кілька варіантів вирішення проблем. Ну, наприклад, або звільнити від оподаткування, ми кажемо, шановні, це не пройде у вас, наприклад. А давайте от зробимо те. Або ви окремо, в який спосіб це можна питання вирішити. Прийняли і все, ми пішли і реалізуємо. Щоб це не було наша художня самодіяльність, від якої ви потім будете братися за голову, або ваша самодіяльність, від якої ми потім будемо червоніти, коли будуть нам ставити на засідання Верховної Ради питання по діяльності тієї сфери, яка є під контролем нашого комітету. І останнє, що стосується вже безпосередньо мене, і я думаю, що і мої колеги, вже от Ігор Володимирович це робить, ми будемо відвідувати заклади ваші. І поставтеся до цього з розумінням для того, щоб допомагати вам зустрічатися з ув'язненими, з затриманими. Будемо думати і таким чином, допомагаючи вам, ми, напевно, виявимо і десь спрацюємось в одну команду. Я от, наприклад, в цю п'ятницю планую бути в Миколаєві, якщо у мене буде можливість, ми могли із Миколаївського. Тому
вже на завершення хочу вам подякувати. Хочу, щоб ви повернулися до себе не з відчуттям якоїсь, знаєте, депресії, а з мотивацією до того, щоб проаналізувати, де, що можна покращити. Як колись казав Каха Віндукідзе, ви, напевно, знаєте, це людина видатна, все класично, абстрактно реформувати ми не можемо. Треба робити тут і зараз те, що можна. Отак, крок за кроком, я думаю, ми будемо її розв'язувати.